Це просто з'являється Луна отак от. Що, ви думали, щось інше буде? Та ні, ні, все стандартно, все як має бути. Просто з'являється Луна для Юрагі. Окей. Виглядає цікаво. Виглядає, мені здається, досить потужно, як можна сказати зараз, та з обох сторін. Ось, і в цілому я навіть не можу сказати, кому хочеться віддати перевагу саме от по драфту. Тому що, з одного боку, та, у нас є ось ці класні там Enchantress, Hoodwink, є Темпларка, яка досі залишається сильною, Брюмастер, який досі залишається сильним, та там через аури поназбирав купу всього, і на тебе сунеться махіна, яку спробуй ще якимось чином пробити. А з іншого боку, та, це ось ДПшка для Ніфріта, зараз стоп навіть робить приміщення, і Флако біжить спробувати забрати руну, але тут вже Меледі, тут же Заяць, і не дозволятимуть, ні! Не встиг Меледі, і дві руни дістається для перших UA, та байдуже на те вже, що тут буде гинути ця Enchantress. Взагалі, вони забрали дві руни, це максимально неприємно, і тим часом Юрагі помирає в топі, ось вам це переміщення від ВРки, одразу телепорт на нижню лінію, повертається сюди. Так. Що у Верки? Верки майже-майже близько. Ну, якщо вона так і далі буде продовжувати грати, то на 10-й вони можуть з'явитися. Тут зміщується Наві, в трьох забирають Флако, проте начебто готові першим відповідати, але під працюючий екзорцизм і ти, мені здається, не найкраща прям ідея, хоча Меледі підставляється, пішов фокусфаєр по ньому, проганяє начебто як його Ніфріт, але розкладається у нас Брюлік, загризають врешті-решт Меледі і Ніфріта, таке враження, що можуть теж спробувати тут покоцати. В нього немає сифонів поки що, і до того як складеться екзорцизм ще довго, та і Наві просто падають по одному. Зайця також звідси не відпускатимуть, працює у нас урна, яка в Брюмастера заряджена. І три кіла на рівному місці, і це в розмір лише на одну Enchantress, яку вбили першою. Це прям непогано. Непогано, єдине, що тут помирає Темпларка. Тим часом в міні, я так розумію, та, за Койл і підключення зі сторони Луна. Вже готовий механізм і спроба забрати нарешті на 13-й хвилині ось цю вежу внизу, тому що ще поки жодну не забрали саме Наві, а от три свої вже втратили. І не готові першим віддавати це все Ніфріт, по ньому атака одразу дуже боляче Ніфріту, є механізм, тим часом намагається Фернанд сам розконтролювати Зайця. Ніфріт має помирати, Ніфріт, та, все ж таки не перехилюється. Намагався жити до останнього, але не вдається. Не вдається. Та й підтримки особливо не було. Тут 4 герої від першого стягнулися, а лише одна темпларка продовжує качати мід. Ну а от Наві якось на це не вплинули. Ось. Заяць знову продовжує скаутити. Бачить тут нічі, але чи допоможе це чимось, це питання. Так, друзі, наша студія готова начебто приймати слово, тому дякую вам за те, що були зі мною. Не забувайте підтримувати Україну, підтримуйте ЗСУ та слава Україні! З вами працює друг Таракузан, ми дивимося просто диво. Інакше не можна це назвати. Дві українські команди б'ються у фіналі нижньої сітки, і хтось з них піде в гранд-фінал. Наві проти Team Гривня, а точніше зараз Passion UA. І наразі бачите перевага саме за командою Passion UA. Привіт, Костянтине. Вітаю, друзі. Дійсно, слухай, початок дуже бадьорий. Я не очікував, коли ми з укриття вийшли, що ситуація на мапі саме таким чином буде виглядати. Ми просто також 6-хвилинною затримкою дивилися, і там так були перші дзвоники про те, що могли б Passion UA таку перемогу собі зібрати. Але я приємно вражений тим, наскільки вони сьогодні надійно проводять ранню стадію гри, саме ось Ленінг. Білка зараз в небезпеці. Заяць чекає, я так розумію, що підмоги якоїсь, чи має просісти Білка. Так, телепорт сюди кастується, щоб просто вбити Білку. Ну і Юрагі, ну в соло Юрагі забирає Білку. Тут очевидно було, що без шансів для неї. Фраг знайшли на Санктіті. Тим часом вихід був вдвох, але ми бачимо, що миттєво опинилися ще два герої тут. І Ніфріт, і Меледі, і забирають Флако, забирають Йовай, так само в мідлейні три.
кіли було знайдено в різних частинах мапи. Багатько шкоди по собі не отримував, тут сам тільки намагається відступити. Почати. А там чекав і дочекався все-таки Ювай, пак все ще ховається. Намагаються якось таймінги ці спіймати, все одно все протисли і щось Амайя там влучить. Мелоді почепили, підв'язали. Ну, спробує подовжити собі життя, звісно, йому вдасться це на 3 секунди, але, слухай, мінус 2 на рівному місці. 2 знизу стоїть, і хотілося, мабуть, вже б його спушити, Деспрофіт підв'язали. Обережно тут Ніфріт. Ніфріт намагається тип-аут зробити, але Глейфнер на нього накидається. ВР-ка, як увірвалася ВР-ка, і дуже багато ХП вже втратила, забирають Віндренджер. Щось не туди трохи зайшла. Віндренджер затиснули Нефріта. Має Темплар Асасін вносити шкоду, важко пробивати, тому що ну, за рахунок Сіфонів багато ХП відновлює. Але тим не менш вбили. Поки що розмін один в один, ще приголомшення по Ніксу. Нікс додив скарбничку. Вешен в'єї заходить теж. ВР-ка. Я от дивився, де ВР-ка опинилася, я таки, ну хочеться сказати Юрагі. Ну, от типовий мув від Юрагі, от по-юнацьки. Залітав туди, де не можна було залітати, але здебільшого прям і йому щастило, і команда теж підтримувала його, тому топ-4 лану це солідно, бо ми забули, що таке взагалі лани від команди НАТО Свінцер. Тож подивимося. Фокусити Мелоді. Мелоді все ще живий. Зараз може і зайця підчепити, і ще і Ніфріта чіпляє, але відходить назад білка. Ультимативною своєю ще далі відстрибнула. Зайць досі живий. Зайць з'їдає лотус. Чи стіки натискає, відновлює собі ХП. Немає вже Тускара, але ну нарешті немає Тускара. Дуже великі проблеми у ВР. Так, ВР-ку забирають. Йовай все-таки підставляється. Темплар Асасін. Дуже важко пробивати Ніфріта. Ну він там реально бронюловий цей Ніфріт. З цим Крімзоном вже 2 в 2. Розмін Санктіті долучився, забирає ще одного персонажа вони. Фернанса забрали. Ну, Спіріт Весел на ньому висить. Темплар Асасін нарешті знизу забирають Нефріта. 3 в 2 поки розмін на користь команди Passion UA. Пак стрибає далі. Темплар Асасін хоче з лоу-граунду пробити далі Луну. Луна натискає БКБ, стрибок від ніші. І ТП аут. Демеджу просто банально не вистачає. Вайпер приголомшення отримує, піддогонили його також, але шкоди не вистачає у Нікса власноруч поратися з цим персонажем. Підходить сюди Мелоді, БКБ, долетіло Йоваю, тому є в нього цей важливий аватар, але навіть так він буде тут гинути. Чей дрімкол, який гарний ставиться, Темпларку також почепили, її не можна гинути. Вона притискає Блікінбар, спроба вийти звідси тепаутом. Вдала, це дуже гарно. Але не гарно, що Фернанса почепили. Ну що, далі всіх будуть додавати? А там не зрозуміло, кого вони почепили. Мелоді біжить одного наздоганяти, команда біжить іншого Батюка. Батюка є ультимативна, чи хоче він її використати, щоб вижити? Його ще піднімають, Темплар Асасін починає роздамажувати. Ну треба було б вже ульт кастувати, якщо хотів би вижити, але все-таки не дали. Я думаю, якщо взяти б інтерв'ю у Ювая, спитати, а хто тебе взагалі надихає з гравців, там, от, принаймні, на ВР-ці, коли ти вчишся грати, він такий, точно, мені Юрагі. Дуже Ювая подобається, реально. Наві розумно роблять, вони планують дочекатися свого Нікс-Асасіна, той до них доєднається, можливо, навіть з телепорту, та так він не робить. Щоправда, побачили його, як він сюди летить, і можуть почепити, пішов Атос, Нікса знищено. Та є байбек, доведеться його одразу використовувати, але телепорту то більше немає сюди, у відповідь поралися. Хутвінкою, пак, почепили його під сайленсом, та важко, поки що йому. БКБ на Темплар Асасін виходять трохи назад, ну і на хайграунді класна позиція у Наві, туди лізти Passion UA просто не мають змоги, а ось він, ось флекс. Зараз хлопці буду, тримайте їх для мене. Застаньте, це в тебе єдиний стан на команду, ага, ну тоді я не знаю, що, дрімкойл дайте їм. Я не знаю, чому... Чому в мене заєць українською розмовляє? Ну, а як інакше? Не вже загине? Ну, знову гине Батюк. Батюку не дають ультимативно натиснути. У смоку команда Passion UA по лініях. До речі, тут обережно Юрагі. Ну, можна. Ну, команда не подалік, але ж можна швидко. Шот, ну, він на хейграунд просто йде. Ну, окей. Зараз мінуснуть його швидко. Подивимося, що буде по позиції тут. Ну, слухай, ну далековато. Далеченько, реально, далеченько знаходяться. Юрагі починають його бити, той манту натискає, розкрутив гливи навколо себе, виходить звідси, Крімза на нього накинули. Ультимативне також натискається Юрагі, просто щоб відігнати суперника. Темпларка навалює по паку, пак. В цей момент шифт заходить. Пак підчепив 3 героїв разом із Батюком. Темплар Асасін, БКБ вбили зайця. Поки одного героя втратили Наві, але дуже мало ХП лишається Батюка. Батюк виводить свою панду, забирають також Темплар Асасін разом з Енчантрес. Ну і Батюк склався назад, команди поруч вже немає, не будуть відпускати Брюмастера. Схоже, що це третє вбивство в розмін на Нікса. Пак вирішив далі йти, його спіймала Темплар Асасін. Ідеально розмінялися, слухай, ну, прям нормально, з умови того, що програвали, зараз забрати Пака. Ну, ідеально, звісно...
ні, але принаймні якийсь бій дали. Я раніше насправді славився тим, що захищав оці всі стрибки під Т3 від Санкті, відкили на Ерспіріті, пам'ятаєш, що так. Туну почепили, і тут за ультимативну Віндренджер можна з нею впоратися насправді. Гарно знайшли це ворожому трикутнику, це вихід від гри. Я казав, що буде момент слави від Юрагі. Ну, він у власному трикутнику був, просто що у них там віжену не було, і він не знав, чи можуть на нього вийти, не можуть. Ну, це просто сміливий мув від гривні, від Passion.ua. Вони фактично сформували цей моментик. Непогано для них, топовий нетворс відправляється в таверну на 80 секунд. Зараз будуть далі качатися. Треба вже рахуватися із Батерфляєм, який з'явився в Луни. Бачимо, що ВР-ка пробиває Луну гарно, але й Темплар Асасін згодом теж треба буде не мінсувати, бо її тичка набагато вагоміша, ніж тичка ВР-ки. Зайця побачили, зайця прив'язали, зайця мають забирати, він навіть в інвіз пішов, але все одно загинув. Пак стрибнув, хотів відповісти чимось, але суттєво не завадив. Ті Пешен знають окремий ритуал, як треба просити. Може в них свій всесвіт якийсь, де можна просити. Батюк іде першим. Батюка побачили, батюку ульту в обличчя, Ліна, просто Луна. Все-таки все нещастя звіту на Батюка. Вони знову гуртом б'ють Батюка. І це Батюк без байбеку, насправді, що дуже сумно може бути. Тому що Наві могли б і перевірити на міцність бараки в цьому епізоді. Ні, побігли контролювати руну. Це руна щитула, підв'язали в нас непогано Санкті. Щоправда, не знайшла зв'язка свою ціль, своє дерево. Доскар також поруч готовий рятувати свого тіммейта. Тепер великі проблеми у Ніше починаються. Як швидко він зникає з мапи. Всього лише декілька разів його луна вдарила. Нафрід також вже тут ультимативно заздалегідь він прокастував. Величезні проблеми Енчантерсона, буде відправлятися до таверни. Побачили також Йовая, Блекінбар, Тепаут. Спроба, вдала спроба. Ідуть Бак, стрибає, побачив Енчантрес. Дрімкойл мається, але витрачати його в саппорта п'ятої позиції не поспішає. Мелодіч застрибує, сам себе шардами закриває і буде дуже швидко гинути. Щоправда, там імпейл, який дуже швидко зашепорилися. Туди ж відправляється Батюк, хоча дали йому змогу розкластися. Щоправда, проти Луни це далеко не найкраща опція. Вони Темпларку вбили за одне приголомшення. Вона просто не встигла БКБ натиснути навіть. Її просто вбили за стан Нікса. Чомусь повірив занадто в себе. Ну, Пака спіймали, підв'язали до дерева, але немає демеджу. ВРК не може це робити. Одна в соло впоратися 100%. Темплар Асасін немає. Ну, критично, помилка вийшла. Тепер ВРК без БКБ буде гинути. Без байбеку вже три героя гривні або ж Passion.ua знаходяться. Другується GG. GG. Ну, прикро насправді. Ну, я не знаю, чи можна це розповідати чи ні, але довгий час ось без організації знаходилися гравці самі по собі, тобто виживали як могли. І при цьому бачиш, наскільки вони голодні до перемог, наскільки невисокий рівень гри вони демонструють по цим кваліфікаціям, що ну я в захваті. І це, власне, основна причина, чому я дуже сильно вірю хлопців, чому я дуже сильно бажаю їм перемог, тому що вони на ці перемоги заслуговують. Та праця, яку вони проробили для того, щоб бути тут і грати зараз проти Наві нижній фінал, вона заслуговує цієї поваги. Так, це чистої води андеграунд. Ці оці збирали не свої стаки, а йшли під ім'я якогось букмекера. Йовая! Ай, буде ще один нефрітер раз. Але він не бачить Йовая тільки зараз. Трошечки помилився, вийшов за цієї гілляки і з'явився на нього на секунду віжен. Це дарує нефріту First Blood, буде комфортно оффлейнер. І більш того, деякі звички на твоїх найкращих героях, на яких ти найбільше граєш, вони залишаються з тобою назавжди. Тобто, от, наприклад, я як людина, яка там 700 матчів в Доті на Рубіку пограла, можу сказати, що мені тут Фенікса забили, отримує ще одне вбивство собі. Неприємно, тому що Візаж ще ці кошти додатково собі Матімбера. Хочуть побитися, перетягнувся сюди Фернанс, сітка не кидається, Тускар гине, Тускар дістається флако. Ну і Білка має тепер бігти контролити руну, одну з локацій, де вона може потенційно з'явитися. Вона зараз буде по верапру. Тренд намагався пройти там через подвійні ворота, десь піддайвити, десь напасти, але ні. Худвінка була просто швидше, і тепер великі проблеми у цього Трента, його ще підв'язали. Тут також Ніша з його руною магії приїхав, і можна почепити ще й нефріта, і навіть не можна, а треба його тут чіпляти і залишати. А Тускара взагалі забили, ніхто його не чіпляє, і Тускар про свого опонента вже ніяк не піклувався, тімейта, точніше, розвернувся і пішов звідси. Ну, він так само міг би загинути. Інші, ну, як такового дисполу швиденького, не мають.
Ну, до того, як Нага собі придбає ще слоти, треба буде якось пережити Велета Сандкінга, який через 1000 коштів придбає свої блінки, почне бігати по мапі і знищувати. Ну, а зараз до нього, власне, Худвінка сама прийшла на центр. Щоправда, і Фенікс також тут, і вже розкрутився гірше, і проблеми величезні у Санкі починаються. Батюк прилітає допомогти своїй команді, не але немає детекшну. Не знаю, де він. Просто не знаю, де він. Санкі ті сховав. Центрі приїхали, показали. Підв'язали. Непогано, є шкода. Тренд фактично зараз знищив його. Він позадив лічсіди, полетіли оці духи до... Боже, до Сенкінга було, ну, стало зрозуміло, де саме він локаційно. З точки зору контролю мапи. Ідуть в смоку на Сенкінга. Потенційно вихід. Сенкінг на хайграунд вирішив піднятися. Боже, прив'язка не спрацювала, тому що він просто в інвіз відправився. Після цього два тасти було використано, щоб його знайти. Ну, ніби трошечки тремтять руки. Трошечки. Але побачили Морфа і не готові далі керувати, розуміючи, у якої миті він може її знешкодити. Є укорінення від Трента, поніше дуже боляче по Нольєру. Виходять назад! Ой, встигає поставити супернову. Юрагі намагається її розбити. Юрагі перекачку вимкнув, його не вбити тут. Встиг, але це, ну, по суті, не врятувало ніяк Фенікса. Ну, Нага долучилася тут, застакалися непогано, щоб демедж внести по Меладі. Йовай пішов далі бити Меладі. Меладі лоу хепешний, регениться досі. Тімбер не влучає, тільки зараз спалили його. Ні, ще багато шкоди отримав, посадив своїх птахів Нефріт. Поки розмін 1-2, летить далі Нага. Нага, що буде робити? На пташок перемкнулася, на героїв перемкнулася. Не обрала кого врешті-решт бити, Нефріт знову пташку посадив. Ну і батюку треба тікати звідси через дерево, яке білка встановила. Втік. Близькі були до того, щоб подобувати тут героїв. Морф сміливо вперед, бачку забрав. Ну, Морф не боїться вже. Трібнути, можливо, цього разу вдасться. Там докопатися до нього Сенкіном. Побачили. Так вони відбуваються. Сенкін докопався. Зупинили ніше, не дали йому розкрутитися. Щоправда, зараз. Близький був до того, щоб піти. Ну, дуже багато героїв навколо було. Білка не врятувала, вона виграла трохи часу, але вона зв'язала виключно Сенкінга. Саме через це Нефріт ми бачимо, що вимушено сюди підходити. Фамільяри в нього маються, посадили. Боді, щоправда, доволі міцний. На Тімберсо зайці доведеться розрахуватися під своїм життям. Інші гравці Наві розбіглися. Можна пушити низ, скоріш за все, перш ніж раз вони зібралися. Меледі ще побачив Йовай. І Меледі тут гине, навіть якщо б не було Фенікса, я думаю, все одно Йовай мав би забирати. Слухай, а я бачу, що в Квікбай нічого немає, це означає, що готовий Оркід долітає. Чому ж дуже не впевнен в цьому? Ні. Тепер вже більш впевнен, бо побачив на власні очі. Добре, тут Йоул. Саппорти все одно будуть страждати. Тому зараз це був він. Оркіда. Це страждання саппорта було тільки що. Дивіться у швидкості X025, якщо хочете сльози побачити, бо він дуже швидко. Поплакав на загиб. Приходить сюди, перетворюється в Нага Сирену, викликає ілюзії, перетворює, власне, на себе, починає лупцювати Тімбер, але це Тімбер, і це Тімбер за ганімом. Ой, панго, яке так це баюра смерті, про яку Каспер постійно казав. Стрибають Ніфріту на голову, Ніфріт вибухає, він гине. Забрали його Сенкінг, Юльчику. Розультився. Так, а фулові майже всі герої. Ставиться супернова. Забирають ще й Санктіті після того, як він ультанув. Виграють цей файт, 100% виграють. Мапу повністю контролюють пешен. Побачили візажа на місті вкотре і будуть його тут вбивати. Слухай, ну ти фактично описав трьох корів зараз команди Наві. Санктіті викопується. Ну, візаж птах, лебідь птах. Сенкінг рак, так і є. Хто тоді щука? Щука – це Юрагі на морфі. Водичка. Все логічно. Це дуже це логічно. Правда. Вони два персонажі, двох корів, третю і другу позицію, просто за тір 2 заганяють і там забирають. В цей момент буде падати тір 1 вежа. Та з фамільярами також порвалися доволі легко. У візера ультимативне його ще в кулдауні, тобто нових викликати не вдасться. Навіть дуже важко битися з такою гривнею, з такою міцною гривнею. Потужна гривня, реально, потужний курс. Ось він. Фіксуємо. Так, ну і Тімбер намагається тут щось вежу захистити. Щоправда, захищатися треба самому. Підходить Тімбер і починає все випилювати. Не було шансів у Меледі вижити в такій ситуації. Ну це дерево проти пили. Що по шансам? Нага кастує свою ультимативну. Це ідеально, щоб супернову вкастувати. Вкастували супернову. Нага готова, і Супернова стоїть, Супернова чи впаде, вона падає, Супернова, всі розвалюються від Наві.
Морф на лоу хп ще перекачується, але його допалили в підсумку. 3-0. Файтить гривня. Як ми бачимо, Нефріта має четвертим забирати. І забирають всіх, хто тут стояв. Я не побачив, чи спочатку забрали Трента, і це 5-0, чи це 4-0. Та в біса, яка різ по таймеру не ідеально. Не так, що Супернова вибухає під завершення сліпу. Тому була ще змога навіть забрати. Ну, але важко все одно. Білка дає підв'язку по всіх. Йовай. На Меледі напали. Далі попитився, як ми бачимо, Ніші. Меледі. І Морфа можна переслідувати. Фенікс вже полетів за ним. Щоправда, у Юракі буде вейвформа зовсім скоро. Підходить Йовай. Треба ще Оркід. Ні. Не встигає. Ходити, що качати? Що качати? Чому в мене морф постійно на 2 хп бігає? 1 хп, що це? Що це за героїк? Чесно тобі скажу, розглядаю візажа як імбу цього патча. Побачив сам, який тим часом намагався дати скільки хвилі. Юлам подовжить собі життя, звісно, але 4 гравці вешені його звідси відпускати, нікуди, окрім таверни, не збираються. І зараз вони знають, що тут 4 гравці, але ніхто не нападає на нагу на базі. Тому, можливо, навіть будуть грати обережно. Бо для них питання помилки – це питання взагалі цієї кваліфікації, питання участі. Тому так, обережно, грають дуже боляче Ніфрітові. На Ніфріта вриваються, забирають його, а Батюк стрибнув сюди. У нього аганім активований, тому взагалі йому чхати на демедж, який по ньому заходить. Санктіті з ультимативною вирвався туди, сліп від наги. Ось що зараз буде, ось що зараз буде. Фенікс без ультимативної. А, немає. А от тільки-тільки зараз з'явилася, от секунда була ще до Супернови, Фенікс не встигає її натиснути. Тусік зміг його законтролити, Тускара за це покарали. Ні, Тускар досі живий, Заяць лише зараз його спилили. Втратили Пангольєра, втратили Фенікса. Ну, Юрахі вийшов в розмін, непогано двох героїв позбувся з команди суперника, але в той же час механізм захисту своїх споруд не зрозумілий, стрибає, щоб забрати гем, але багато шкоди починає отримувати від маги, попри те, що вдалося йому зняти з себе сітку, але Блудторн обірвав його життя, перемикається також на Меледі, він зовсім нічого не може подіяти з цим, отримує там ще ультимативну від Худвінки, і в таверну, єдиний шлях. Бере там ще 5 секунд, аганім буде діяти, він такий клас, о, джакузі. Вейп протискається, нага з Тараскою живе, регенерує ледве не більше, ніж втрачає, Санкіт взагалі немає гри на цьому Санкінгу, і зараз вкотре йому доведеться загинути. Підставляється там також і Заяць, але на сноуболі він спробує вийти звідси, що правда. Супернова, як вони зараз закомбінують, Тімбер не може до дерева долетіти, тільки зараз зривається сюди, Ніфріт відправляється в таверну. Трент теж без хп, Трента мають забирати, Тускара спилили, викуповується Ніфріт. Можливо, це буде останній файт, зараз побачимо. Юрагі перетворився на нагу, пустив туди ілюзії, нага стоїть, їй добре, у неї артефакти наги, а не морфові, тому там з Тараскою взагалі чхати. Нефріт приземлився, піднімається Нефріт, після байбеку відправляється в таверну. Ну, нерви мають здати. Що, морф соло буде дефати? Ну окей, нехай спробую. Нага тепер вже з батерфляєм набагато більше шкоди вносить, і команди поруч. Ну так, тут повністю в нуль виграє. Тут і грошима задавили, і затисли, дуже класно втисли свої клавіші Passion UA. Це от той самий сліп і Супернова, які нарешті в таймінг робляться. Просто без шансів. У підсумку бою просто демедж подивитися, які наві нанесли. Те, що нанесли першені, я розумію, що там великі цифри. А от що наві нанесли? 1800 демедж. Ну, от вони просто бігли і відкидали, знаєш, що зі спини шматки наві відлітали і комусь в око потрапили. Завдавати насправді, і ще її хекс тепер з'являється у наги сирени, ще більше контролю на Моргенга, з яким вдасться його нищити. Побачили Санкінга, Санкін подобає своє життя Юлом, але далі йому. Хоча Морф там непогано, до речі, розміняв свого. А хекс по групові. Ультимативна від Меледі, щоб рятувати Юрагі. Юрагі б'є Фенікса. Фенікс без ультимативної. Фенікс досі живий. Фенікс за рахунок Глімер Кейпу ще пожив. Морф вривається, щоб доїсти Фенікса. Двох сапортів вже забрали наві. Сенкінг після байбеку відправляється в таверну. Заяць покотився далі на нагу. Нагу, у неї Тараску, у неї батерфляй. Чи зможе Морф її пробити? БКБ натискає Юрагі, нага б'ється до останнього сліп, натискає, але БКБ на Юрагі не дає йому заснути. Він вбиває нагу, збиває з неї божественний стрік. Дуже багато грошей зараз відіграє Юрагі. Далі на Тімберсол хочуть забрати його. Нагадаю, мегакріпів досі немає. Це просто файт на всі гроші від наві, вони поки непогано б'ються. Ніж сховався трохи назад, Тімбер вже поруч, Юрагі без БКБ. Але вірить в себе, поки немає наги, боятися особливо нема чого. Чи на панк перетворився, свежбаком відпушив. Вдалий файт, з умовою того, що вони втратили, ну, поставили на цей файт геть усе, що у них було.
Ну тут вже бачиш, по шкоді 16 тисяч, більшість, звісно ж, завдає Морф. З Дейдалусом він непогано увірвався. Саме Худвінку знищив першу, і це була дуже гарна дія від Дюрагі. Тут дійсно він зіграв як треба. І від цього будував. Тобто спочатку слабкого знищити, потім перемикається на сильного. Блекінбару вистачило, щоб Нага не встигла за сліп кудись відступити. І та вже ми бачимо, що доволі важко витримати його удар. Ну, всі залишилися на тих самих сходинках, що і були. Ну він не міг же 16 тисяч інкворсу мати. Мені здається... Ні, не 16, він 20 мав. Ну, а якщо Ваганім з Рошана, там плюс 6 тисяч дається. Тому не міг. Так, добре, ну ось. На Морфан напад. Морф, БКБ вмикає. Морф зараз без підтримки команди взагалі. Позаду стоїть Нефрит, відплювується він. БКБ зараз Морфа завершиться і вже нормально так не побитися. Нага фулова при цьому бігає. Зник Заєць, вибухнув Тімбер і зник через це Заєць. Морф хоче відійти трохи назад, відходить. Але Чакрам по ньому, ще й до дерева підтягнули Морфа. Морф зараз в кексі, Морфа забирають без байбеку. GG! Вітаємо Passion.ua! Змогли відігратися. А рахунок там показують Тімберсоу, не дивіться на Тімберсоу, це не можна показувати нікому. 17-0-26 завершив Бібаді, він же Батюк, цю мапу. От Луна VR, я десь в той бік, мабуть, думав би. Ну, але просто мілішника, ну, я не уявляю, як мілішник має стояти. О, пів мілішник на пів... Ну, це... Так, це п'ятірка Аніма. Це ультимативна, насправді, від Наві. Юрагі, на мою думку, найкращий Террорблейд цієї кваліфікації. Ми бачимо і такого альтернативного Террорблейда, який навколо неї намагається грати. Ну, Мелоді зонить Фернанса, той чекав горішок, щоб кинути, коли Мелоді виходить час виїхати до Луані. Сюди ж підходить на Сетімберсо і робиться таке простеньке перше вбивство. Трошки переоцінив, напевно, себе гравець на Енігмі. Рівень бам-бам. Став на експіріенсі, отримав четвертий там. Тімбера заганяють за вежу, але притягуються сюди Ніше. П'ятого рівня Юрагі. Юрагі підставляється під Тімбера. Void Spirit теж долучився. І Ліна ми бачимо тут із руною Amplify Damage. Два вбивства оформили Passion.ua. Відповіли за отакий тиск. Ще й руну не віддали. І Sanctity хоче забрати хоча б Фернанса. У Фернанса ще є Фейрік. Sanctity відганяють трохи назад. Чи випустять його? Величезне питання. Судячи з усього, не випустять звідси. І Ніше теж робить вбивство. Кожен кор вбив по одному. З команди Passion.ua. Ну, за цю нахабність ми бачимо, що покарали опонента. Добити Tier 1 Tower. Приголомшення отримав UA від Melody. Але йде вперед, тому що поруч є Void Spirit. Не той шлях обрали. Melody хотіли знайти, не знайшли. Ну і в підсумку Melody гине. Там ще, мені здається, Кріп долучився. Блискавку одну видав. По Melody. І Melody без шансів відправляється в таверну. Я не звик бачити Нігму настільки жебрацького. До нього 1500 всього-навсього за 9 хвилин. Ну, важка лінія проти Тімбера з Худвінкою, нічого особливо не вдіяти, тобі ще й долонів продовжують фармити. По грі бачиш всі епізоди, які він намагається створити, закінчується його смертю. Батюку вирішив Юрагі трохи ляпасів накидати, щоб той вийшов з цієї позиції і залишив йому побільше фарму Террорблейду. Тут же Санктіті хоче підтиснути, натискається ультимативна, шкоди мусить вистачати, підходить ще Заяць і каже, це моє вбивство. В соло, Заяць в соло, знову на Рубіку в соло, як в кожному матчі Заяць, соло на Рубіку. Він і справді божив на цьому Рубіку, думаю, ті скажені вчора, двічі в Ліну видані, аганімні до того ж, чи навіть Худвін поруч нещасно бігали, не знали, що й робити. А Заяць супер вправний на Рубіку. Навіть в матчах, які вони програють, все одно важко. Боже, як багато грошей! Як же я Юрагі зараз просто буде ридати? У нього, якщо на очах це заберуть, він шоковий, він просто лівне. Треба рятувати Юрагі зараз, він підпол натиснув, щоб вийти звідси під вежу. Вийшов трохи далі, Санктіті увірвався один у Санктіті. Ну, мана вже завершилася в Санктіті, його забирають і зараз заберуть ще й стаки. З 2000 перевага може зрости до 4 зайця, якщо зможуть спіймати. Заєць обирає локацію таку, щоб вийти. Бушваком підчепили його. Ну і зайця теж забирають. Ще один кіл. Що це таке? Passion.ua, Тім Гривня, зупиніться, 1-9. Все одно немає зарядів, все одно немає зарядів. В урні нічого не було, в Spirit Веселі теж нічого не було. Тут або вбити, або загинути. На Void Spirit через Black Hole можна спробувати напасти. Через Black Hole так і роблять, демеджу багато по Void Spirit. І за рахунок Black Hole забрали
Більш того, там ще і Фернанса будуть нас доганяти, тому що магічна руна у Санкті, він з нею почуває себе доволі комфортно. Є непогане сповільнення по білості, Рубік підв'язує, буде тут гинути також. Фернанс, ну це дійсно було два по ціні одного. Реалізували блокол, непоганий вихід від Наві, дійсно вони правильно це зробили і почепили на жадібності мідлейнера Patient.ua, але... От Худвінку не дуже хотілося втрачати, та й Худвінку, і вежу, бачиш, як все швидко. Так, все, і вежа, і заряди в спірідвеселі, от Санктіті намагається тут їх реалізувати, і реалізував це. Так. І зараз ще й вийде, і стрибає в спірід непогано. На Астрал Степі не дотягнувся, щоб завдати демеджу, та й просто позицію не зміг отримати, щоб заблокувати цей матч. 1К перефарму у Passion.ua. З 5 звалилися на Ерспіріта. Спіріта не вбити, а ось з Меладі можна доволі легко впоратися. Нехай пила трошки зруйнувала дерево, але у відповідь є контратака. Той же час почепили. Ліну так можуть забрати. Вот Спіріт намагається вийти звідси. Ліна вбила Рубіка перед тим, як загинула сама. Але то її Ліні було дуже важко виписати, і через це вона тут розпрощалася з життям. Ну, Санкті так, далі стрибає Вот Спіріт і забирають Санктіті. Забрали його, Тімбер увірвався, добрав Санктіті, ну, ніж втратили в цьому файті. Ну, але це все на користь Найміна. Але ні, і три рублей, також Юрагі дуже сміливо сюди прямує. Можуть побачити Флако, та є. Є по ньому інформація, будуть його тепер тут нас доганяти. Добре, що не Ліна, але все одно вбивство на рівному місці. Він під Демон Сілом бігає? Реально, 16 хвилина, ти купляєш шард? Ну, він точно бігає з шардом під Демон Сілом. Але просто, ну... Слухай, я спочатку не помітив навіть, але... Він на 550, там ніс, я такий, що трапилося взагалі? От покажіть, будь ласка, Терорблейда. Він купив Яшу шарт. Так? У нього Falcons, Falcon Blade, Яша і шарт. Такого я ще ніколи не бачив. Прикинь. Ну, але бачимо, як Фернанса почепили знизу. Два саппорта гинуть, один зверху, інший знизу. Так, кори продовжують підкачуватися у гривні, але треба трошки більш зібрано зараз бути по мапі, треба якось захищати, треба на варт заманити оцих наві і прийняти на своїх умовах. Як бачимо, це приносить своїм. Слухай, зараз може бути бійка, а зараз може бути дуже гарна бійка. Ніче, перший йде з подвійною шкодою, нападає на Меладі, Меладі дає собі під ноги блокхол, втягнув все-таки в Лодспіріт, але його підв'язали до дерева, вже двох втрачає Наві. Сенкінг лохепешний б'ється, на ньому працює Чакрам, Санктіті виривається сюди, щоб забрати Ніше, той ховається під землю. І просто загинула Ліна, яка намагалася вбити Террорблейда, врешті-решт. Батюк 4 героїв відправляє в таверну. Вдвох всього-навсього в розмір побилися Passion.ua, цей блекхол кастувати, а далі білка просто збиває цей блекхол. Гарно, реально дуже гарно від Passion.ua. Рубіка знайшли, в глімері Рубік, просвітили Рубіка, глімер на нього глімер на нього накидають. Звідси вийти недоля була йому, і у Юрагі великі проблеми, тому що Батюк його вже побачив, там шкоди може вистрілити насправді. Щоправда, дуже швидкий цей Террорблейд. Той шарт, про який ти кажеш, 550 меси, те, що він бігає, дійсно відчувається. Як він бігає, він ж реально так за ним Тімберце, і він просто несеться з двома мечиками, розуміючи, що ти нічого не можеш зробити. Це реально накладати туди якусь з мультфільму якусь музику, чи якусь озвучку. Ну так, Террорблейду краще зараз бігати, ніж битися лоба в лоба. Санктіті підчепили. Зачинять його. Просто немає опції втікти. Ну, немає куди тікати з трьох героїв. Ілюзії ще тут були, тобі заблокували. Шлях. Ледве зайве не сказав зараз. Перші три сходинки утримуючи. Правда, Ліна може підставитися. Санктіт починає розтрушувати і пішов сюди. Немає продовження подовжити Рубіком, але у відповідь тепер розвертається Ліна, притискає Блекінбар. Великі проблеми у Нефріта. Нефріта просто знищено. Не очікували, що тут поруч і Чен не просто дистанційно видав хіл. Він, по-перше, поруч стояв грівсик, там міг клацнути, ультимативно видав. Та Ліну захищав. Сайленс по ньому, у нього руна ілюзії була. Так? Так, у нього була руна ілюзії. Просто нащо тобі збирати? Ні, стоп. Це манта. Добре. Аніма чомусь не натисла блекхол одразу і зараз вимушені відступати Наві.
почепили ще на додатково тебе, але в того для є Німи, все ідеально. Зараз би стрибнути для Німи. Просто ідеальний момент. Все труситься. І Німа, ну вірвись. Ліна чекає Німу для того, щоб збити Блекхол. Тільки но зараз, коли побачили саме цього важливого гравця, стрибає Меладі Блекхол, але Піка майже врятувався Ювай в цій ситуації. Врештою його буде знищено під Блекінбаром. Постривайте, він починає відкидатися поступово і лупцює одного, другого, перемикається він також виживе. На Терорблайда. Та він вижив! Господи, Терорблейд весь цей час бив Ліну. Він, у нього інших завдань не було. Терорблейд стояв в формі, бив Ліну весь цей час. Це Чен таке лікує? Це хто таке взагалі може вилікувати? Може клініку якусь імені Чена відкрити? Зараз на Ліну нападають. Подивимося, спроба номер два. У неї є Егіда. Егіду з неї вибивають. Коли вона встане, у неї буде БКБ. Юрай кастує свою ультимативну. Енігма зараз без блекхолу. Ліну так просто не спіймати. От спіріт вривається, Енігму знищили. Сенкінга теж знищили. Рубік поки ще живий, але не надовго. І далі за Юрагі біжуть. У Юрагі немає. Сандеру ще 27 секунд. Шлях йому перетнули, і Юрагі намагається втекти, але Войт Спіріт стрибає далі. Просто в стилі Санктіті застрибує на базу, мінус 4 біднесенькі Наві. Важко, дійсно, без Блекхолу дуже важко. І Блекхол треба давати так, щоб міг Юрагі настріляти. Але щось Юрагіну його не вистачає, навіть на Терорблейді. Енігму побачили, Енігму знову знайшли. Меладін, тут білка 17-го рівня, з блискавками, з усім, що тільки можна, там, з Глейбнером. Вона вбиває Енігму. Будуть змушувати того натискати байбек? Чи як? Якщо Ер Спіріт вийде з таверни, то я думаю, що і не забариться Енігма натиснути байбек. Але ж це завжди сигнал, щоб просто відійти. Рубіка спіймали, Рубік може загинути, Зайцю дуже боляче. Зайць не йде звідси, Енігма кастує блекхол. Наразі Юрагі вже вийшов з таверни. Юрагі роздамаже, хоче Войт Спіріта, Войт Спіріт вилітає звідси. Досі нікого не втратили. Ліна стрибає далі на Юрагі, той в Ніфріда кастує ультимативну, щоб просто в паніці врятуватися. Заходить під фонтан, GG виграє команда Passion UA, пішли добивати Юрагі після ГГ. Але то просто на хайпіку.